Рілозен. Як сам? Айс. Айс, like this? Так? Айс. На рівні клас. Мексикани кажуть, що коли ви тут входите, то дивіться вгору за своєю рукою. So the hand slightly higher than your head. Slightly. Тому рука повинна бути трошки вища, ніж брови. The reason for that? Через що? Is if my hand is same level. Yeah. Якщо вона на тому самому рівні? Yeah. It's very hard to hold it down. Дуже складно підтримувати її. But if I have my hand like this, якщо я таку от рукою маю, then my weight's here. Тут в мене вага буде упущена. That's what I'm looking for. Саме цього ж немає. А не так. Okay. So, if you have the hand bent a little bit, якщо ви маєте трошки зігнуту руку, this up, це вверх, your weight is on your back. Тоді ваша вага на партнера. When you bend your knee, тоді, коли ви зігнете коліно, don't have your hands straight. Не виправляйте руки. And slightly higher than that. І трошечки вище, ніж мочу, буквально трошечки вище. Okay, you want your weight not here, you want your weight resting on your palm. On your palm. Потрібно, щоб ваша сила відпочивала не на долоні, а на лікті. So now get into this position, yeah? Тому дійшло до цієї позиції, до положення. Let's see if you can hold your partner down. Тут ви можете тримати партнера. Watch my shoulder. Дивіться за моїм плечем. That's not good. Це не добре. Push this way. Push your shoulder forward. Сюди. Don't try to push the UK down. Не намагайтеся штовхати руки вниз. Від себе штовхайте. Okay? Awesome.